Святыня. Thank you.
вот уже. Да. Это рекордный день звонит. Нет, это запись 2007 года. Мы с братом звонили. У меня брат родной, Дима, есть, так вот это мы звонили. А что, как вы, ну, именно не оцениваете, а как вы это воспринимаете? Боже, у меня это святение. Я его, правда, до души беру. Вообще, звон, это ж, ну, як, Господь кличе, иди до мене, да, це вот, да. Спасибо. Ну, да. Так что вот так, вы не доехали, так дослухались, да? Так. Бачите, несподівано це все. Ой, Господи Боже. Ну, у вас є час побути, ну як це називається, в затворі, можна сказати. А тому, а іноді, якщо ви з людьми, то це і гірше. То невідомо, що краще. Буває, що люди відволікають від душі, від життя. Буває, що таки підносять. Так що різні люди бувають. Ну, я вам, якщо вам сподобалося, я дуже радий. За що? Ну що, ви прослухали. А, звісно, спасибо. Да, багато ветеранів так йшли. Хвилею такою. Спасибо. Ну.